Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада». Програма «Позиція». Останні події та заяви аналізуємо разом із політологом Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігоре, вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Ну і остання заява, резонансна заява Кремля з приводу того, що Україна готувала теракти на території Криму. Ну, я думаю, в цій заяві є щонайменше три складових. Перша складова – це, звичайно, елемент вже класичної гібридної війни, який проводить Російська Федерація проти України, ну, для того, щоб певною мірою вплинути там і на позицію під час переговорів Нормандської четвірки, ну і всі інші питання, які стосуються так чи інакше ситуації на Донбасі, я думаю, що вони будуть прив'язані до цієї так званої ситуації з так званими терористами в Криму. Це перший момент. Друга складова, вона пов'язана з, звичайно, таким певним, ну, тиском або перевіркою міжнародного співтовариства, як воно відреагує на те, що відбувається або начебто відбувалося на території, ну, тимчасово окупованій території Криму. На сьогоднішній день поки що, ну, якихось таких, знаєте, серйозних заяв не було зроблено. Чому? Тому що країни, в тому числі союзники України, ну, вони хочуть вивчити ситуацію, і деякі заяви, які були, вони, звичайно, були в руслі того, що Україна виконує взяті на себе зобов'язання. І особливо, я думаю, що ніхто не буде вірити в те, що на сьогоднішній день говорить Російська Федерація. Ну і третій, найважливіший, думаю, момент – це, звичайно, складова, яка пов'язана з внутрішньоросійською ситуацією, тому що наближаються вибори, ситуація, скажімо, з економікою в Росії, ну, вона надзвичайно є поганою. Звичайно, що традиційно росіяни, вони більше схильні критикувати там уряд, а не президента, да? Тому треба щось вигадати для президента, що він гарне таке робить, щоб відповідно ті політичні сили, які будуть на нього орієнтуватися, вони могли отримати, ну, ту необхідну максимальну підтримку там на рівні 90 чи скількох відсотків, як це традиційно в Російській Федерації відбувається. Ну, тут дуже багато заяв якраз, який Путін в тому числі робив, от заява про терористичні акти, про намагання начебто зірвати там туристичний сезон, вони якраз на внутрішнього споживача розраховані. Ну і взагалі сама організація всієї цієї ситуації, ну, вона достатньо примітивна, але російські засоби масової інформації, думаю, і в правильному ключі подадуть для того, щоб росіяни, вони в принципі зробили правильний висновок, Україна готується напасти там на Російську Федерацію, а от президент буде діяти, буде захищати, армія буде готова. Тому, я думаю, саме в цьому ключі треба все це розглядати. Ось так званих, ви кажете, примітивна провокація, власне, вплине на саму Україну? Ну, на Україну вплинути вона може яким чином? Нам, безумовно, треба бути готові для продовження подібних провокацій. Можливо, до того, що саме ця тема, вона буде далі розкручуватися. В нас були вже зроблені, в принципі, всі майже необхідні заяви, всіх, ну, діячів, які відповідають за ті чи інші напрямки, починаючи від президента там, да, і закінчуючи секретарем Ради національної безпеки і оборони України, там, міністром оборони, СБУ і так далі, тому подібне. Але тут, звичайно, треба все тримати під контролем. Необхідно терміново, ну, більш активно почати працювати нашим дипломатам. Ну, наш представник Організації Об'єднаних Націй, в принципі, все вже зробив, сказав, що ми готові скликати, подивитися, ну, тому що, я ще раз скажу, що за великим рахунком Росія в цьому якраз і не зацікавлена виводити це в таку дипломатичну площину. Чому? Тому що ті докази, які вона там буде наводити, ну, вони, розумієте, викликають певною мірою сміх навіть серед думаючих самих росіян. Я вчора заради просто інтересу проглянув деякі коментарі російських користувачів під цією новиною чи під статтями, які вийшли на російських ресурсах. Ну, і там дуже багато, знаєте, коментарів такого жартівливого характеру, тому що, ну, насправді все дуже топорно було зроблено, і тим паче так тільки, ну, стільки днів вичікували, там 3 дні, щоб потім зробити заяву про якісь обстріли там з території України. От, але за великим рахунком ми з сумом змушені констатувати, що для переважної більшості росіян цього достатньо. Ну, ще правильно подати, ще невідома ситуація з громадянином чи не громадянином України. Ну, і ще стосовно Євгенія Панова, пам'ятаєте, тоді також саме Надю Савченко викрили. Да, сьогодні була заява, в принципі, родичів про те, що він поїхав на дачу, потім зник. Ну і я думаю, що це, звичайно, отримає ще своє продовження, і треба, щоб наші дипломати також в цьому напрямку, звичайно, попрацювали. Але там ще й був один важливий момент. ЗМІ російські заявляли про те, що переважно ці так звані диверсанти – це мешканці Криму, і майже всі вони мають російські паспорти. Тому я не виключаю, що це буде приводом ще для чергової хвилі репресій безпосередньо в Криму. Ну і це дуже гарний аргумент для того, щоб сказати, що треба ще трошки потерпіти. Грошей же ж немає, в принципі, як казав російський прем'єр. А тут буде гарний привід сказати, що бачите, ми все робимо, але диверсанти не дають можливості піднімати пенсії, там, залучати туристів і так далі. Той же Євгеній Панов, який якби виступив організатором цього теракту, як говорить про це Росія, може стати таким собі антигероєм,
як Надія Савченко свого часу? Ну, ми просто не знаємо, як буде розвиватися ситуація, що він буде говорити, які обвинувачення йому будуть висуватися, і взагалі, яким чином він потрапив зараз на територію Криму, це питання, в принципі, відкрите. Але, ну, ще раз, для спецпризначенця, я не думаю, що він там дуже відповідає цьому поняттю, скажімо, да. І я навіть не виключаю, що з одного боку, ця ситуація може швидко зійти, ну, в принципі, вийти з інформаційного простору, тому що є ще один момент, про нього, ну, майже ніхто не говорить, але його треба враховувати. Справа в тому, що в Російській Федерації в останні кілька місяців дуже посилилося протистояння між силовими структурами. Скажімо, армія умовно, ну, яка там розвідку зовнішню включає, і ФСБ, вони, в принципі, виясняють між собою стосунки на різних, скажімо, рівнях, тому я не виключаю, що, ну, як варіант, да, скажімо, російська армія могла за там якусь провокацію запрограмувати, а ФСБ, не знаючи про те, що щось планується, щось там викрила, і, відповідно, виник такий конфлікт між силовими структурами, звичайно, що офіційній російській владі треба виходити з цієї ситуації. Ну, можна йти ще далі і згадати сумнозісні там вибухи будинків в Росії, да, які були, і до сьогоднішнього дня питання відкрите, хто насправді їх організовував, яка там роль того ж ФСБ, да, силових структур в всіх вибухах. Ну, в принципі, почерк і те, що там відбувається, ну, це вже в Росії було в тій чи іншій мірі. От тепер справа дійшла до Криму, так званого мирного, тому що Росія постійно говорила, що він мирний. Ну, а це дасть привід для посилення певною мірою внутрішніх репресій, ну, і ще для переведення військ туди. Скажімо, я навіть не виключаю, що ядерне озброєння, про яке давно говорять, воно може також опинитися на території Криму. Принаймні, такі дані є у нашої розвідки. Вони неодноразово про це говорили, що така ймовірність існує, і в Крим може бути в тому числі це ядерне озброєння завезено. Наприкінці тижня, на початку тижня, власне, говорили про те, що перекрити кордони між Україною і Крим складно було перетнути цю лінію кордону. Тут же ж з'являється інформація про теракти. Тут же ж інформація Саакашвілі на днях заявляє про те, що готується ймовірний наступ через декілька тижнів з Криму російських військ на Україну. Тут же посилюється агресія на сході, на Донбасі. Ви якось так пов'язуєте ці події? Ну, звичайно, це все взаємопов'язано. І заява Путіна про те, що ми не бачимо сенсу проводити якісь переговори Нормандської четвірки на полях Великої двадцятки, да, вона говорить про те, що Росія, ну, сама бачить, що вона опинилася певною мірою в глухому куті. Вийти з нього неможливо, тому що робити те, що вимагають мінські домовленості, Росія не збирається, тому треба зробити якийсь інший крок, вийти з цих, скажімо, переговорів, перекласти всю вину на Україну, або розіграти, тобто, можливо... вона може вийти з цих переговорів з приводу того, що готуються теракти, це може стати головним звичайно, приводом. Ну, розумієте, тут ще ж один такий важливий дуже момент. Неодноразово прозвучала фраза і слова про тероризм, саме терористичні акти. Угу. Ну, там говорили про диверсійні розвідувальні групи, про обстріли там з української території, але рефреном звучала фраза саме про теракти. Тому що Європа, світ взагалі на сьогоднішній день, звичайно, терактами нажаханий. І там, де слово тероризм, теракт, спочатку ж читають заголовки, правильно? А дуже багато громадян, в тому числі в Європі, вони далі заголовків або там абзацу, який йде під заголовками, вони не йдуть. Тому тобто, тут... насамперед, оце заголовок для внутрішнього, ну, і певна міра для зовнішнього, звичайно, сказати, що бачите, для Європи, ми бачимо з тероризмом, а ви підтримуєте Україну, Україна займається, скажімо, тим же самим тероризмом. Ну, зрозуміло, що коли там розберуться, то все стане на свої місця. Але ще раз кажу, що, ну, не так багато громадян, та насправді різних країн європейських, там, чи тих же Сполучених Штатів Америки, вони будуть детально розбиратися в цій ситуації. Як її правильно подати, які заголовки сказати, тому тут певний розрахунок є. Спрацює він чи ні, але, ну, це, звичайно, не факт, але я думаю, що Росія це активно використовує. І зараз в соціальних мережах ця хвиля певною мірою буде розганятися. Розуміло, Україна буде, повинна і реагує, скажімо, на це, тому треба контрзаходи в інформаційній площині безумовно проводити, пояснювати, роз'яснювати, що до тероризму це ніякого відношення немає, а мова йде про тероризм, але з іншого боку, да, з боку якраз Російської Федерації, яка займається тероризмом там на Донбасі, ну, і певною мірою в Криму, тому що територія окупована, якщо йти далі, то можна сказати, що всі мешканці Криму, вони фактично є заручниками. Да, тобто цю тему можна розвивати, я думаю, що вона буде обов'язково розвиватися. Ну і знов-таки, європейські країни, Сполучені Штати Америки, вони на сьогоднішній день поки що єдині в своєму відношенні до Російської Федерації, до необхідності там продовження цих санкцій. Да. І зрозуміло, що Росія, можливо, таким чином намагається розміняти десь Крим на Донбас, сказати, що от ми з Донбасу там рано чи пізно війська виведемо. Але про Крим, питання Криму взагалі не піднімайте. Тому що давайте не будемо забувати про те, що Україна
також про Крим нагадує постійно, що мова не лише про Донбас іде, є ще Крим, і санкції стосуються і Донбасу, і Криму, да, їх десь там розділяють, але тим не менше це питання також дуже актуальне і дуже важливе для України. Стосовно от поїздки президента Турції до Росії, власне, також можливо і вплинуло на позицію Путіна? Так реагувати, робити такі заяви? Ну, Путін, там під час зустрічі з Ердоганом було помітно, що зустрілися дві людини, які, в принципі, десь розуміють один одного. Чому? Тому що вони знаходяться в ворожому, на їхню думку, середовищі. Вони мають зовнішніх ворогів, які оточують їхні країни, ну, знов-таки, на їхню думку. І я думаю, що, можливо, десь Путін Ердогану трохи і заздрить. Чому? Тому що Ердоган надзвичайно швидко, оперативно і ефективно придушив внутрішню опозицію з масовими звільненнями, затриманнями. Я думаю, що цей процес буде ще дуже-дуже довго продовжуватися. Тому Путін десь взяв собі до уваги, що от можна і так діяти під приводом якогось там військового перевороту. Ну, в Росії це може відбуватися з іншої причини. От з тих же так званих терористичних актів, скажімо, в Криму, да, що дасть можливість для нової хвилі репресій, затримань і п'ятої колони, і тих людей в Криму, які симпатизують, скажімо, Україні. Чому? Тому що нещодавно просто з'явилося там опитування російське по Криму, да, соціологічне. І воно дуже показово, тому що не менше четвертої частини населення воно продовжує себе вважати українцями, громадянами України. Це ж ми тільки говоримо про людей, які не побоялися про це сказати. Скільки там таких насправді, це питання, в принципі, відкрите. З іншого боку, знаєте, я б не робив далеких якихось висновків з зустрічі Путіна і Ердогана. Чому? Тому що у Ердогана є свої інтереси, і інтереси Туреччини і Росії, вони, ну, ніяким чином в контексті якогось регіонального лідерства, а можливо навіть претензії на якесь лідерство, скажімо, глобальне, вони не співпадають. Вони ситуативно співпадають в контексті там транспортування газу, ще якихось, ну, можливо, навіть боротьби там в Сирії, хоча, знов-таки, Ердоган, я більш ніж впевнений на цьому, він просто мріє про те, як вся ця територія відійде до Туреччини, тобто десь поступове відновлення колишньої там Отаманської імперії відбудеться. Тому в даному контексті Росія, ну, ситуативно вони можуть з Туреччиною про щось там домовлятися, але є один важливий момент, про який не можна забувати, це те, що Туреччина член НАТО, і в принципі це дуже сильно тримає цю країну, попри те, що армія на сьогоднішній день там обезкровлена, там будуть масові відбуватися чистки, але це не відміняє того факту, що без підтримки з боку НАТО Туреччина, ну, дуже-дуже багато втратить. А те, що Туреччина заграє з Росією, це дасть певні бонуси Туреччині для підтримки Європи, наприклад, виторгувати якісь бонуси для себе? Можна в такому контексті безумовно розглядати, тому що зараз пішла там хвиля жорстких заяв по відношенню до Європейського Союзу. Спочатку були жорсткі заяви по відношенню до Сполучених Штатів, але потім вони певною мірою так пом'якшилися. Я думаю, що там ідуть переговори на дипломатичному рівні, і в принципі десь для публіки одні заяви робляться, а насправді робота йде зовсім інша. Звичайно, Туреччина може це використовувати і в контексті будівництва там цього потоку, да, ну, для транспортування газу, і в контексті там розширення економічної співпраці з Російською Федерацією. Ну, тобто економіка, вона, звичайно, тут певною мірою на перший план виходять. Обидві країни, вони, ну, об'єктивно в цьому зацікавлені, але з іншого боку, знов-таки, європейський ринок, він для Туреччини залишається пріоритетним. Да. При всіх бонусах, які вона може отримати в Російській Федерації, не треба забувати, що ми не знаємо, як буде в наступному році, будуть чи не будуть продовжені санкції, як буде йти далі ситуація, як взагалі буде працювати економіка Росії. Тому в даному контексті вона є набагато менш перспективною, ніж економіка Європейського Союзу. Але гра буде, звичайно, продовжуватися, тому що, ну, Ердоган зараз в такій ситуації, що він змушений буде балансувати. Оця політика багатовекторності, так званої, да, вона буде в класичному вигляді присутня, але при цьому ніколи не потрібно забувати, що Туреччина має свої національні інтереси. За великим та рахунком вони якраз в розріз ідуть з національними інтересами Росії. Російської Федерації. Тому я не виключаю, що Росія буде вкладати величезні кошти в будівництво цих газогонів, а вигравати від цього буде лише Туреччина. Повертаючись в Україну на Кримський півострів, от заяви російського Кремля про якби те, що Україна готувала теракти, чи може реально відбутися такі сценарії? Ну, я боюся, що такий сценарій може бути реально реалізований, якісь там вибухи, ще щось відбудеться на території Автономної Потім Республіки Крим. Потім це все спишуть на Україну. Звичайно, все це спишуть на Україну. Але розумієте, зараз знов-таки є такий один цікавий момент, от з точки зору відношення громадян до цієї ситуації. Да? Коли розповідають про якусь міфічну диверсійну розвідувальну групу, яку 4 дні ловили на території, яка просто насичена до неможливості російськими солдатами, де величезна кількість там,
техніки і так далі, це свідчить тоді про рівень російської просто армії. Да? Якщо там відбудеться, не дай Боже, якийсь теракт, і це його будуть намагатися списати на Україну, ну, в якому світлі тоді будуть всі спеціальні служби Російської Федерації? Хоча я не виключаю, що з наближенням там вересня, коли будуть дивитися на соціологічні опитування, яке там ставлення до тих партій, які будуть приймати в виборах, да, як там будуть голосувати, то ну, якесь подібна якась ескалація, вона може, скажімо, відбутися. Ну, Кремль, в принципі, об'єктивно в цьому зацікавлений, тому що він побудував таку систему, яка дієздатна і ефективна лише за умови зовнішньої загрози. Спочатку говорили про те, що великий здобуток, що в Криму не стріляють, немає того, що на Донбасі. Ну, тут продемонструють, що, в принципі, може щось подібне відбутися. Україна, знов-таки, повинна бути до цього готова і повинна ну, бути готова в будь-який момент надати переконливі докази, що ми ніякого відношення до цього не маємо. Я не кажу для російських споживачів, тому що це неможливо просто, ну, крім для тих, хто користується інтернетом, там, читає, скажімо, українські сайти, але після вступу в дію цього пакету Ярової, я думаю, що це буде достатньо проблематично зробити, але передусім для наших партнерів там на Заході, тому що Росія величезні кошти витрачає на інформаційну кампанію, на підкуп окремих депутатів, там окремих європейських, скажімо, країн. Я не виключаю, що в найближчий час можуть бути чергові якісь візити окремих там політиків до Криму, західних, да, їм будуть розказувати, показувати от, про групи, там, тероризм і так далі. Тобто європейські політики мають право відвідувати Крим? Ну, вони не мають, ну, як, вони не повинні цього робити, враховуючи, що запроваджені санкції, але ви ж прекрасно знаєте, що є певна категорія політиків, там, французи, часу, італійці, так, з правих партій, які є, навіть наприкінці які, минулого да, місяця, да, які орієнтуються на Путіна, їх возять і влаштовують там, ну, російською мовою, потьомкінські деревні, да, показують, що все чудово, все просто класно, тому я не виключаю, що знов-таки їх туди запросять. Ну, не треба ж забувати, що все ж таки який-не-який вплив вони мають в своїй країні. Да? Деякі популістичні сили, вони на підйомі на сьогоднішній день в Європі, тому вони, ну, ці депутати можуть поїхати, потім повернутися і розказувати своїм же ж виборцям, що от ми були в Криму, там насправді не така ситуація, як нам розповідають, а насправді там Росія принесла мир, спокій там, і так далі. Ну, Україна на рівні там Міністерства закордонних справ повинна, звичайно, робити там заяви і ну, якомога швидше реагувати на подібні прояви у вигляді там прес-конференції, заяв наших офіційних там осіб, Організації Об'єднаних Націй, там в парламентській асамблеї Ради Європи і так далі. Ви говорите про те, що по суті сталося от такі заяви, чергові кремлівські провокації з приводу терактів у Криму, один із елементів гібридної війни. От, власне, гібридна війна, яку сьогодні проти України розгорнула Росія. На вашу думку, як довго вона триватиме, який ви бачите вихід із цієї гібридної війни? Все ж таки це має бути дипломатія, чи це мають бути наступальні дії з боку України для того, щоб в один день завершити цю війну? Ну, розумієте, об'єктивно ми повинні говорити про те, що Україна за своєю там потугою військовою, ми не можемо на сьогоднішній день змагатися з російською армією, тому що армія набагато більша, вона набагато потужніша. Тому тут мова передусім іде про дипломатію, але це не означає, що гібридна війна, ну, вона може до безкінечності, звичайно, тривати. І вся логіка існування так званих ДНР, ЛНР і певною мірою і Криму, да, вона, ну, в складі Росії, вона якраз і пов'язана на тому, що ця гібридна війна буде тривати, да, що образ тобто, ворога. По суті, позиція, ідея така на виснаження. На виснаження, звичайно. Певною мірою на виснаження. Ну і по-іншому, так звані ДРНР, ЛНР, вони ж не можуть існувати. Тому що там економіки як такої немає. Вони можуть жити тільки за підтримкою, яку надає їм, в принципі, Російська Федерація. А ця підтримка можлива лише тоді, коли будуть тривати бойові дії. Що, звичайно, не відкидає абсолютно того факту, що в будь-який момент ця гібридна війна може перейти в реальну війну. Звичайно, ну, я не думаю, в масштабах там Росія проти України. Да, але в контексті там розширення цього анклаву терористичного, російського терористичного там на Донбасі, це в принципі можливо. Да? І от якраз такі події, які відбулися в Криму, вони певною мірою можуть бути приводом з боку Росії. Да? Давайте ж не будемо забувати, що деякі вже з українських політиків про це згадували, що Друга світова війна з чого почалася? З того, що німецькі солдати і частина там польських злочинців, переодягнуті в польську форму, захопили там радіостанцію в Левиці і сказали, що там Польща планує там розібратися з Німеччиною. І Німеччина використала це як привід. Да? Тому навіть зараз, попри те, що дуже там засоби масової інформації поширені, все одно величезна кількість населення, вона переважно в Росії особливо, вона переважно дивиться телевізор, от як в телевізорі відомий там всім персонаж скаже, да,
так відповідно і буде. Тобто, по суті, потужна зброя – це інформаційна політика? Ну, вона на сьогоднішній день на перший план виходить, і не дарма НАТО навіть, в принципі, розробляє і готується в найближчому майбутньому прийняти нову програму, нову концепцію реакції саме на інформаційні виклики. Тому що вони розуміють, що той, хто перемагає в Твіттері і Фейсбуці, він в значній мірі перемагає на полі бою. Тому що солдатів можна деморалізувати ще до того, як ця війна почнеться. Да? Через там якісь смски, соціальні мережі і так далі. Вони до цього готуються. Росіяни це... От Україна в цьому контексті якраз є для них полігоном. На превеликий жаль, ми змушені якось з цим боротися. В нас є певні здобутки, але, звичайно, протидіяти цьому можна було б набагато краще. Ну і стосовно питання санкцій. От, власне, якщо Росія буде намагатися відволікти увагу Заходу від виконання мінських домовленостей, а стосовно санкцій, оскільки Кремль розраховує на їх пом'якшення. Ну, Кремль може розраховувати на їх пом'якшення, але всі підкреслюють, що це пом'якшення можливе лише за умови виконання тих пунктів, які є в мінських домовленостях. Да, тут є певна гра, що ми так звані терористичні акти обміняємо на пункти мінських домовленостей. Але я не думаю, що це вийде, тому що, ще раз кажу, надзвичайно примітивно все це було зроблено. І є ще ж один момент, знов-таки ми про нього дещо забуваємо. Осінню, там різні дати називають, планується публікація ще одного звіту по збитому літаку, по Боїнгу, який був збитий на території України. Я так розумію, що в Росії очікують на публікацію того, про що всі і так давним-давно знають, хто насправді його збив. Ну, можливо, там і спишуть на так званих проросійських терористів, але те, що вони стріляли з російської зброї, я думаю, що це ні у кого не буде викликати ніяких заперечень, а в найгіршому варіанті буде доведено, що це просто російські солдати, що, скоріш за все, мені здається, так і було, перебували за пультом цього боку. Да? Що, безумовно, вплине на продовження політики цих санкцій, тому треба якийсь новий інформаційний привід створити для того, щоб десь нівелювати, ну, зрівнятися тут неможливо, хоча про Боїнг все менше і менше говорять, але тим не менше, як тільки з'являться якісь офіційні результати, ну, це буде топ-тема, про неї будуть багато говорити. Тому така підготовка, вона завчасно почалася вже за кілька місяців, щоб потім з якимись матеріалами підійти і сказати, що у нас є свої претензії, от давайте спочатку з ними розбиратися. А от як ви оцінюєте заяви українських політиків, того ж Саакашвілі, з приводу того, що ймовірний наступ російських військ з Криму на територію України? Ну, розумієте, ймовірність війни, вона завжди є. Вона є, вона висока. Я не буду говорити... Наскільки потрібен такий сценарій нині Путін? Чи скористається Значить, ми не можемо цього сказати... Заяв про теракти? Розумієте, ми не можемо цього сказати з однієї простої причини. Тому що ми не знаємо, що одній там, чи двом людям завтра прийде в голову. Дуже важко прогнозувати дії Російської Федерації, тому що насправді там дуже персоналізована система. Мова не йде про одного Путіна, але цих людей небагато. Якщо, скажімо, в демократичних країнах рішення приймається великим колом осіб, якщо там президент приймає якісь рішення, воно легітимізується там парламентом, да, там, якимись його там помічниками, радниками, апаратом і так далі, там, кабінетом, міністром, урядом, да, то в Росії, в принципі, все це відбувається за рішенням кількох осіб. Да, там Путін і його найближче, скажімо, оточення. Я не виключаю, що варіант з війною з Україною, він залишається на порядку денному, в тому числі у Росії. Якщо вони побачать, що ситуація не змінюється, нема чого там втрачати, то, в принципі, такий варіант можливий. Зрозуміло, що з точки зору здорового глузду ця війна абсолютно безперспективна, тому що, да, ми повинні знов-таки бути свідомі того, що Росія може захопити Україну. Але чи зможе вона її втримати? І скільки вона втратить під час цього захоплення? І, ну, і зрозуміло, як після цього вже буде ставитися до Російської Федерації Всесвітове співтовариство. Тому така гра на нервах постійна, да, постійний якийсь обмін звинуваченнями, якісь прикордонні конфлікти, це те, в принципі, на що Росія на сьогоднішній день розраховує по максимуму. Стосовно мінських угод, тобто можуть з'явитися нові пункти або якісь відмінені пункти виконання цих мінських угод? У зв'язку із ймовірними терактами. Ну, я боюся, що мінські домовленості в тому форматі, який є на сьогоднішній день, вони взагалі можуть зникнути, якщо Росія вирішить грати до кінця і вийде з цих перемовин, скаже, що от на фоні Криму ми виходимо, і ми взагалі не якась там воююча сторона, і розбирайтеся самі, да? До нас, скажімо, не звертайтеся. Але я не думаю, що так відбудеться. Скоріше за все, вони будуть до останнього тягнути час. Ну, тут розумієте, у Путіна є велике сподівання і бажання зробити так, щоб доля України вирішувалася без України. Щоб він десь зустрівся там з Обамою чи його наступником, да,
з новим прем'єр-міністром Великобританії, там з канцлером Німеччини, і вони сіли швиденько у 3-4 вирішили все без України. Ну, але це дуже важко зробити, тому що ну, ми не маленька країна, ми голосно про себе, в принципі, заявили. І от такі заяви і така гра про те, що ми не бачимо ніякого сенсу, давайте по-іншому якось будемо зустрічатися. Ну, це в тому числі і перевірка Заходу, як Захід на це відреагує. Якщо він побачить знов-таки одностайну позицію, що збираємося, обговорюємо, не відходимо від мінських домовленостей, ну, я думаю, що тоді в нього іншого виходу просто не буде, ніж до них повернутися. Дякую за розмову. Ігор Рейтерович, політолог, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. Не перемикайтесь.